Невидимий вбивця поруч. Через нещодавню загибель туристів зі столиці у Львові розпочали перевіряти газове обладнання у квартирах із пічним опаленням. На такій ревізії побували і наші журналісти. Жертв невидимого вбивці у Львові стає дедалі більше. Місцевих неабияк сколихнула звістка про смерть туристів з Києва. Життя хлопця і дівчини забрав чадний газ у зйомній квартирі на вулиці Дорошенка. Ця подія й підштовхнула комунальників провести перевірки помешкань із пічним опаленням. Пан Анатолій квартиру обігріває п'єцом. Чоловік показав, як усе працює, та розповів, як нею користується, тому інспекція залишилася задоволеною. Сам чоловік розповідає, що ніяких надзвичайних випадків з ним раніше не траплялося. Дітей до приладів не підпускає. Та й з правилами безпеки знайомий давно. Я маю дачу, так само на дачі ми перевіряємо, щоб було вікно відкрите, чи формуга відкрита, щоб можна було, якщо навіть, щоб було газ, якщо він появиться, то що він міг вентиляцію зробити. Ці вентиляційні у нас всі перевіряються. Далі вирішили перевірити горище будинку, а саме димоходи. Дивляться, чи вони не забиті. Використовують дзеркало, аби пересвідчити, що нічого не заважає подивитись на небо. Та спеціальне грузило, аби виявити можливі перешкоди внизу. Кажуть, деякі львів'яни часто за цим не слідкують. Якщо, наприклад, такі от мешканці як центр, що не слідкують за тим, може навіть бути, хоч не хочеться того слова говорити, летальні. Це може призвести до отруєння чадним газом або навіть до вибуху. Найпоширеніша помилка – це встановлення герметичних вікон та дверей, які перекривають приток повітря до помешкання. Таким чином робиться розрідження та втрачається тяга, через що знову ж таки можна отруїтись. Проте можуть спрацювати датчики у колонці або ж котлі, і біди можна уникнути. Але за умови, якщо у вас не стоїть вдома примусова вентиляція. У такому випадку в димовому каналі виникає зворотня тяга. Повітря в квартиру потрапляє через димовий канал, котел газовий чи колонка не вимикається, тому що датчик в такому випадку не спрацьовує. Відповідно, мешканці можуть отруїтися чадним газом. Якщо ж інспекція таки виявить у помешканні порушення газового обладнання, перекриють постачання блакитного палива, допоки проблема не буде вирішена. Додам, від початку цього року у Львові нарахували 7 випадків отруєння чадним газом. Постраждали 19 осіб, 2 загинули. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут».